І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ставимо ловушки і чекаємо на раї. Ось такі ловушечки, бачили на каналі. Ось такі ловушечки, це є нові ловушечки, зроблені із пресованої бумаги. Чесно, не знаю, як вони себе поведуть, не красив, так як було вже пізно, в принципі. І як вони з дощом, з влагою поведуть, не поведуть. Хоча ось такі самі круглі ловушки, вже так само цієї бумаги робив. Ну, за рахунок того, що круглі мають ребра жорсткості, їм хоч би що. Так що, якщо навіть будемо робити дальніші ловушки підодановські, трошки краще заморочитися, але зробити такі, я думаю, це буде служити на руках. І чому я їх не красю, зразу відповім. Як бачите, сьогодні в мене вона покрашена зеленого кольору. Блін, ну не знаю, мені кажеться, що одне крашені біля крони дерева набагато більш незамітніші, можна сказати, чим крашені. Мої друзі красять. І, ну не знаю, мені не сильно подобається, так що, да, якось так. Так що, давайте ловушки складаємо на мотоблок, їдемо з Саньком і розвішуємо ловушки. Всі ловушки я на сьогодні розвішити не буду, звичайно, штук хоча б 6 хотілося б розвішити, ну, візьмемо, побачимо, що у нас вийде. Да. Так що, якось так, кому цікаво, залишайтесь і всім приємного перегляду. Привітайся. Дай Боже. Так, друзі, перша ловушечка встановлена, направлена лицем до сонця, щоб передня стінка з прополісом нагрівалася і видавала невероятні запахи. Да. Ось установлена, а Саньок десь ось там далеко ставив свою ловушечку на тому великому дереві. Ну, якось так, погнали далі. І так, ще одну ловушку встановили на яблуні, теж практично на низу, на уровні витягнутих рук. Так, встановили ловушечку на вербі, висотою десь близько 3 метрів. Стрьомно, навіть з раненнями. Це все ерунда. Погнали далі. І так, встановили ми ловушечку. Ось там, блін, її геть не видно звідси. Вон до, ось там можна замітити ловушечку. Знаходиться близько, ну коротше, десь на уровні 2 етажів, плюс-мінус. Якось так, отака висота. Все, йдемо далі. Як людей, а в нас на дубах ростуть яблук. Не знаю, що це за зараза така на дубі росте. Хто знає, пишіть. Цікаво буде узнати. Ой. Не зловив. Друзі, встановили ще одну ловушечку. На дубі. Висота також прилічна. Ну що, йдемо далі. Штани превращаються в елегантні шорти. Отак по деревам полазили, трошки порвали, ну тепер шорти. Деякі батні, я тою наліво. Та все, можна до дівчат в клуб. Дівчат нема, повимирав як мамонти, блін. Ну нічого, якось ми самі. І так, друзі, встановили ще одну ловушечку. А ось там аж на горі, де аж вона там. Почекай, щось знайти не може. Шишки збираю, пісеньки поїв. Ніфіга, не видно. А, он вона. Все, ось ловушечка наша, яку ми встановили на дереві. Висота її прилічна. Було стрьомно, чесно скажу. Ну що ж, йдемо далі. А тут я того року ловушку ставив. Таку краску наші люди робили. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось дане відео, ставте пальці вверх, вниз. Це Саньок. Ссылка на Санька буде в описі. Переходьте, підписуйтеся, класний чувак. Всі діла. Так що всім добра та позитиву. Всім пока. Пока.